Вітаю вас в ефірі програма «Влада таланту» і сьогодні ми покажемо вам довгоочікувану подію у Кропивницькому. Відкриття всеукраїнського пленеру художників «Весна-2017», ініційованого галереєю Єлисаветград та її власником Миколою Цукановим, зокрема. 10 художників з України та й не тільки приїхали до нас, щоб показати наше місто та нашу область на своїх полотнах. Сьогодні ми знайомимо вас з ними ближче. Весняний пленер художників уже потихеньку стає однією з кращих традицій регіону. Учасники попередніх років цього разу чекали вже з нетерпінням. Я рад, що у нас сьогодні є можливість відкрити третій пленер, який ми проводимо. От з легкої руки Анатолія Олександровича Горбенка, народного художника України, який предложив у 2015 році почати таку роботу по приглашенню художників в наш Кіровоградщину. Я думаю, що це дуже здорово, що сьогодні третій пленер відкрився. Чем он интересен? Тем, что мы вышли немножко за рамки одной области, мы уже приглашаем сюда Украину. И в этот раз у нас присутствует Черниговская область, Киевская, город Киев, Харьков, Одесса. И кроме того, еще приехали два художника из других, будем говорить, стран. Это Китай, это Лю Цзянь и Юрий Платонов из Беларуси. Это очень здорово, это говорит о том, что мы популяризируем наш город, популяризируем наш край. И я уверен в том, что следующий пленер будет намного многогранней. И заявки на них будут поступать намного-много интереснее, быстрее, потому что тот толчок, который мы сегодня даем, он будет просто супер. Організовуючи пленери, Микола Цуканов дбає і про популяризацію мистецтва в нашому краї, і про наш туристичний імідж в цілому. Так, художники писали не лише природу, а й околиці міста. Мы понимаем о том, что художники хотят выйти за рамки еще города. В городе иногда бывает тесно, они хотят видеть воду, они хотят видеть какие-то такие пейзажи красивые, интересные. Поэтому мы решили о том, что будет одним из таких вот интересных мест, это Аджанка, где работает один из наших художников, Анатолий Шаповалов. Очень здорово. Мы хотим поехать в Маловиську, в Злинку, где родина одного из дедов нашего художника, Анатолия Кравченко. Думаю, работать будем там. Знаменский район. И, конечно же, хутор Надія, потому что мы считаем, что вот традиции, которые у нас есть, они очень здоровские, и мы должны их перекладывать на полотно, и тогда мы как раз о том союзе, о котором говорил Горбенко, я так понимаю, что он говорил о союзе различных направлений культуры, он будет развиваться и будет только укрепляться. Нужно ценить изобразительное искусство не ради каких-то благ, не ради каких-то материальных, это большая затрата, но насколько человек это любит, ценит, уважает и приглашает на пленер. От що значить культура? Погодьтеся, не щодня бачиш, як у твоєму місті посеред центральної вулиці творить геній. Увіковічнювати наше місто на картинах ще восени почав Анатолій Кравченко. Тоді його присутність викликала у містян велику цікавість. Горожане у нас такі любопитні, і сюди я знаю, що Кравченко, коли приїжджав к нам, то його вступають одразу, мішають йому працювати, а потім рано утром, 4 утра виходять знову і пишуть, переписуються. Урочисте відкриття пленеру 2017 почалося перед пленерною виставкою його учасників. Задумка організаторів полягала у тому, щоб люди могли зрозуміти, якого рівня митці завітали до нашого міста. Ольга Шилева, художник из Одессы, родилась она в Одессе самой. В 1983 году окончила художественную школу, Одесское государственное художественное училище. Ее преподаватели были Олег Перова и Тамара Егорова. В 2010 году вступила в Союз художников, что считает главным и ключевым моментом в жизни. Я, роясь в интернете, так готовясь к тому, чтобы хотя бы чуть-чуть еще раз оживить свои знания о наших художниках, наткнулся на одну интересную такую вот фразу, которую Лена сказала одному из каналов или телевидения, или может радио, не знаю, да. Я прихожу в мастерскую, отгородившись от быта будней. Сажусь возле холста и начинаю его гипнотизировать. Или он меня гипнотизирует. А потом появляются мысли, эмоции, рука сама начинает двигаться. Прекрасно, правда, да? Давайте поаплодируем Елене.
Аношкіна Світлана Валеріївна, місто Київ, член Національної спілки художників України. Має повну класичну освіту живописця, активна учасниця всеукраїнських міжнародних пленерів та творчих груп спілки художників України. Роботи Світлани знаходяться в художньому музеї «Академічна дача імені Іллі Рєпіна, Росія», в будинку музеї Максиміліана Волошина «Коктебель, Україна», в художньому музеї імені Бродського «Бердянськ, Україна». Також у приватних колекціях Франції, Париж, Версаль, США, Італії, Німеччини, Австрії, Аргентини, Ізраїлю, Росії, України. Художниця працює в жанрах пейзажу, портрету, натюрморту, храмового живопису та сюжетної картини. Вона продовжує традиції реалістичного живопису і велику вагу приділяє саме пленеру. Чому приїхала на цей пленер? Тому що з Ніколаєм Ніколаєвичем познайомив мене Анатолій Кравченко. И я очень люблю пленэры, на самом деле, очень часто езжу в течение года. И никогда не была в Кировограде, в Кропивницком, мне очень хотелось приехать, посмотреть. А тем более Осьмёркин, которому посвящен этот пленэр, это один из самых любимых моих художников. Вже не вперше в Кропивницькому Ленур Веліляєв. Молодий, але досить перспективний харків'янин. Його картини яскраві, розкуті, мають потужну теплу енергетику. Роботи Ленура зберігаються в приватних колекціях Росії, США, Швейцарії, Франції, Англії, Чорногорії, Йорданії, Узбекистану. Я второй раз в этом городе. У меня около 3 лет назад была здесь выставка в этой галерее. Я недавно приехал и, как говорится, с корабля на бал, поэтому еще не успел снова пройтись, рассмотреть город полностью, но сразу видно, что он, конечно, красивше, чем когда я был первый раз, я приезжал зимой. Сейчас все зеленое, свежее, лето, и еще уютней. Цьогорічний пленер символічний, адже його приурочено 125-річчю з дня народження нашого видатного земляка Олександра Осьмёркіна. Ми знаємо, що в цьому році 125 років з дня народження великого художника Осьмёркіна, Олександра Осьмёркіна. І думаю, що ми правильно зробили, що пригласили іменно писати наше красиве здання, тому що історичне здання, яке наш город має, це наша така ізюмінка, яку треба показувати всьому світу. І я думаю, що посредством наших художників ми постараємося все це зробити. Постараємося зробити так, щоб донести до вот, наших жителів України о тому, що Кіровоградщина прекрасна, а город наш вообще ізумительний. Горбенко Андрей Александрович представляет особое, наверное, нашим гражданам не надо. Он родился в нашем городе, профессор, народный художник Украины. Он лауреат премии и имени Татьяны Яблонской, почетный гражданин города Ильичевск, как назывался сейчас, Черноморск, правильно, да? Я думаю, что для меня это мой учитель, Андрей Александрович, потому что вот благодаря ему и зародилась традиция проводить пленэры. Когда-то года, в 2015 году, извините, он мне сказал, а может, рискнем и проведем в городе Кировоградской области пленэр. Но я говорю, а что здесь смотреть? Как мы проигрываем, Одессе проигрываем? Он убедил меня, что наши места не хуже, а намного лучше и намного интереснее для понимания зрителя, для понимания тех людей, которые сегодня, наверное, прикасаются к прекрасному. Я вот тоже для себя, извините сейчас, фразу такую, Антон Александрович, я не знаю, где вы говорили, но я когда наткнулся на нее, я думаю, что она очень как бы такая значимая для всех нас, особенно для художников. Природа – это вечный и постоянный натурщик, который позирует тебе, и ты восхищаешься им. Художник приближається сам і приближає зрителей к той красоті, яка нас окружає. Правда ж здорово, да? Тетяна Діденко, українська художниця, графік, член Національної спілки художників України. Ілюструвала дитячі книги у видавничому домі «Карапуз» Москва, видавництві «Фенікс» Київ, «Академія», співпрацювала з журналом «Барвінок». Брала участь у цілому ряді українських виставок, а в 2013-му стажувалась і виставлялась в Парижі. Живе й працює у Києві, її роботи є в українських, російських, німецьких, англійських, мексиканських та іспанських колекціях. Сергій Дубрій, Сережа, вийди, будь ласка, щоб... Но я, кто из художников, из нового художника присутствует, что на его становление, и как художник оказал, очень такие вот художники, как Грабарь, Глущенко, Захаров, это очень как бы значимые, знаковые художники для нашей Украины. Поэтому вы, наверное, в работах
Сергей увидит очень много интересных таких вот моментов, которые, наверное, присущи только вот, ну, данным вот художникам. Член Союза художников с 2000 года, участник республиканских и украинских художественных выставок с 1987 года и живет, работает в Ржищеве. Вот так. Наступного учасника, заслуженого художника України Анатолія Кравченка, ви вже добре знаєте і бачили не раз. Микола Цуканов жартує, що Анатолій Григорович живе більше в Кропивницькому, ніж в Одесі. Брав участь і в першому світловодському пленері, і в другому бірчанському. Приїздив персонально і не проігнорував уже третій пленер. Працює в техніках акварелі, монументального живопису, книжкової графіки. Бере участь не лише в міжнародних виставках, а й у міжнародних пленерах. Любить відвідувати Італію. Його роботи знані в усьому світі. Цуканова і Ко за час активної діяльності з'явилася вже ціла купа помічників, однодумців, меценатів, спонсорів. Зараз ми перейдемо, у нас традиційно, ми стараємося зробити так, щоб плейнери, які ми проводимо, вони ще були несли історичні в якийсь момент. І от в цьому плані ми хотіли б ось що зробити, дві, так сказати, дві таких от інтересних два моменти. По-перше, ми хотіли б наші друзі із рекламного агентства «Графіка» вирішила подарити вот такі от красиві, я вважаю, красиві книги, зроблені із вот такого матеріалу, да? Я ж накрутив, пожалуйста, в який ми вложили дуже багато цікавих таких от деталей. Один із них нам представив відділ культури. Здесь наші кераміки представили, і немножко есть о городе нашем. Она будет дополняться, естественно. Для этого она и не полная, и вручена будет каждому из художников, кто принимает участие в данном пленере. Спасибо, графики. Традиционно наши друзья из керамического завода Седловодска, они всегда напоминают о себе, и в этом году тоже самое, выпустили такой специальный вот красивый такой знак. Елисаветский пленер 2017 года. Я думаю, что будет приятно каждому иметь дома такой вот. Это у вас уже второй, кстати говоря. Спасибо. Всего мы в этом году второй раз опускаем марку, спецмарку, которая посвящена данному событию. Первым в 2015 году мы готовили, это был Свердловский пленер, а в этом году мы, зная о том, что в этом году пройдет 125-летие, празднование 125-летия великого художника, ради которого мы сегодня проводим этот пленер, Александра Смеркина, мы подготовили вот такую марку и с нашими друзьями із почтам. Перш за все, я хочу всіх вас привітати, тому що це не тільки для Кропивницького, це для нашої області дуже приємна і почесна подія. І нам, як представникам Укрпошти, ви знаєте, сьогодні дуже приємно бути серед такої чаруючої аудиторії, тому що дивлячись на ці прекрасні полотна, відчуваєш різноманітні емоції, різноманітні почуття. І це прекрасно, тому що це життя. Життя вирує, і ми разом з вами насолоджуємося вашими роботами. Нам дуже приємно, що саме Укрпошта долучилася до цієї до цього культурного заходу. І хоча б малесеньку частинку можемо зробити для культурної, духовної спадщини нашого міста і саме представники Укрпошти. Наше підприємство завжди пам'ятає і шанує історію. Ми живемо теперішнім і завжди будуємо плани на майбутнє. Тому саме сьогодні для всіх нас, для кожного учасника є унікальна подія, тому що цей святковий концерт, присвячений 125-річчю від дня народження Смеркіна, стане історичною пам'яткою не тільки філателістичного руху України, світу, а й культурною цінністю, мистецькою цінністю. Тому, мабуть, потрібно перейти до самого урочистого дійства спецпогашення. Зараз Олена Васильівна вам... Ну, мабуть, ви вже не вперше, да, це робите? Да, але це вже було не так... Це вже давненько було, тому згадуємо. Під бурні оплески, це історична місія.
ви тоді ставте автографи. Хочу сказати для всієї аудиторії, на саме ваші роботи, зачасту роботи митців, стають обличчям поштових конвертів, поштових марок не тільки України, а й всього світу. І дуже часто наше підприємство проводить конкурси, де молоді художники, художники, які вже мають величезний потенціал, які вже склалися як художники, можуть бути конкурсантами цих акцій, і ваші роботи можуть теж стати обличчям поштових марок і поштових конвертів. Тому ми вас запрошуємо ставати учасниками філателістичного дійства, і саме ваші роботи теж попадуть в історію філателістичного руху. Я думаю, що дійсно це вже традиція в нас, і вона постійно буде, я думаю, розвиватися в тому, що у нас появится, наверное, коллекция. Потому что у нас на сегодняшний день, я просто приоткрою тайну, нам подарили около 400 конвертов 65-х годов до 90-х годов. Поэтому у нас уже, так сказать, есть какая-то коллекция. Заслужений художник України Леонід Заборовський завітав до нас з Чернігівщини. За його плечима не лише ціла серія пленерів обласних, державних, міжнародних та персональних виставок. Леонід ще й навчав живопису дітей. Картини Леоніда Заборовського можна побачити в Чернігівському та Севастопольському художніх музеях, галереях Санкт-Петербурга та Афін, а також у колекціонерів України, Росії, Німеччини, Англії, США, Канади, Франції, Словаччини, Китаю, Вірменії, Турції та інших. Юрій Платонов, тому що я говорив, що ввечері приїхав, у нього случилось... Я уже, как вы знаете, мне уже книгу уже писать об этих художниках, которые к нам приехали. Почему? Потому что Юра только приехал, и что такое расстроен? Он говорит, там меня за террориста приняли, когда пересекали границу. Почему? В Интерполе введена фамилия Юрий Платонов, родом с Молдавии, практически все одно к одному, единственное, что отчество не сходится. Ну, потом поняли, что едет Карпинист, и сказали, а Цуканова мы знаем, пропускаем. Так, Юра, было? Закончил, кстати говоря, интересный вот такой вот подчеркнул о Юре. Он закончил Московский государственный технический университет имени Баумана и по специальности ракетостроения. А потом все-таки внутренняя такая вот потребность его привела к тому, что он стал больше писать, потом работал в школе, в художественной школе. Сегодня вот больше... Вообще-то я закончил еще Белорусскую академию искусств. Я до нее дойду, я знаю. Вот, и преподавал не в школе, а в колледже. В колледже. Так, я хочу сказать, что Юра не первый раз в Украине у нас, он уже принимал участие в нескольких полуэнерах, я так понимаю, да, Юра? Наверное, это будет шестой план. В Украине я бываю не так часто, как хотелось бы, потому что мне нравится эта страна, мне нравятся жители, мне нравится дух Украины, мне нравится вообще это место. Мне нравится, как принимают здесь гостеприимство украинских людей, их радушие. И к тому же, как художник, я скажу, здесь прекрасные живописцы, и мне... Есть чему у них поучиться, ну и, надеюсь, есть что и самому им показать, и вообще пообщаться. Творческое общение – это очень много для художника. Это своеобразная школа, которую он проходит уже после того, как закончил институты. Моя биография пленерная не так велика. Я, можно сказать, в основном либо у себя на родине в Беларуси бываю на пленерах. На Украине я уже в шестой раз на пленере. На трех пленерах я был в России, был в Черногории. Ну, наверное, и все. Хотелось бы, конечно, больше увидеть интересного именно с этюдником в руках, а не просто как турист. Пока такая биография. Есть такое понятие, как я могу передать восторг зрителям, если я сам не восторгнулся. То есть я ищу тот мотив, который вызовет восторг во мне. І тільки тоді я можу приступати до цього, іначе не має сенсу взагалі починати роботу. Але учасник з Білорусі – це не єдиний гість із зарубіжжя. Лю Цзянь приїхав до нас з Китаю. Щоправда, певний період свого життя хлопець проживає в Одесі, де здобуває освіту, дає уроки в приватній художній школі і повертатись до Китаю поки не планує. А, Николай Николаевич меня приглашал, но мне писали еще полгода назад, и позвонил,
И потом я посмотрел, побольше знал про город. И думаю, очень интересно, и туда приехал. Я уже прибыл в 21 области Украины. Все очень люблю. Вот последнее, где вы были перед нами? Последнее было в Житомире, было в еще в Задоке, еще было в Одесской области, там пару Бреннера было в прошлом году. Кожен пленер – це не лише суто мистецтво, це ще й приємні знайомства, радісні зустрічі і подарунки. Купа подарунків. Своїми роботами затронули вашу душу, коли ви прийшли, побачили, посмотрели, очистили немножко душу, воспоминання на вас нахлинуло, ви вийшли відсюди немножко чище, так же, як фільми потрясающе, так же, как кино потрясающее, которые вам не дают покоя. Вы вышли, оно вас все время будоражит. Вот это, пробачте, что на российской мове, но так спонсор решил, и союз нерушимый. Вы знаете, что на сегодняшний день? Все рушится, все уничтожается, а творчество, искусство, оно должно жить, оно должно существовать и написать «Союз нерушимый». Вот это вот, да. У нас в Одессе, говорят, это одесская организация и кинематография осталась, вот это все. Писатели, у нас 60 художников, писателей, они разделились на 4 организации, вот чтобы никогда не разделялся «Союз», чтобы он был единый. Еще мы провели выставку, вот председатель Союза Кравченко, вот уникальное море акварели, это международная выставка, дарим музею. Микола Цуканов не розділяє мистецтво на дитяче та доросле, тому паралельно з пленером він організував фестиваль дитячої творчості. У ході фестивалю учні художньої школи імені Олександра Осьмюркіна змогли отримати майстер-класи живопису від художників-професіоналів. Я рада вітати сьогодні всіх учасників пленеру і подякувати саме художникам, які відгукнулися на запрошення Миколи Миколаєвича взяти участь і подарувати свої таланти, своє мистецтво, своє навчання нашим дітям, які будуть брати участь у фестивалі дитячої творчості. Ви знаєте, це завжди викликає у дітей незабутні такі почуття доторкнутися до живого мистецтва, поспілкуватися, і для кожної дитини, яка бере участь у фестивалі, це завжди гарна подія. Сьогодні я прийшла не одна, я прийшла з музичним подарунком і хочу представити вам учасників фестивалю дитячої творчості. Це струнно-смичковий ансамбль Кіровоградської музичної школи номер 1 імені Генріха Нейгауза, ансамбль «Дивоцвіт». Кожен із них, тобто найкращі, дарують свої таланти найкращим. Солісти в цьому ансамблі – Міша Солонченко і Катя Місько, які теж вже є особистостями у своєму музичному середовищі. У кожного з них відбувся вже свій авторський концерт, свій сольний концерт. І це, ну, значна для них подія. Тому, будь ласка, прошу. Сегодня хочу подарить картину, написанную год назад нашими художниками, вот Анатолием Горбенко, ровно год назад на фестивале. Кравченко. Кравченко. Врачи, получайте. Евгения Викторовна, вы там видите? Это наша школа? Это ваша школа, да. Боже, огромное спасибо. І поруч з художниками однозначно. А це одна наших художників дітям. Ага, дякую. Дякуючи таким прекрасним талантам. І нашим, безумовно, маленьким діткам велика вдячність, тому що, ну, це все підтверджує нашу єдність, напевно. Напевно, те, що ми повинні бути єдиними у всьому, що ми робимо, і в культурі, і просто
у житті. Тому я всіх вітаю своєю виставкою. Бажаю всім творчих успіхів, натхнення, багато ще багато прекрасних робіт вам. Все найкраще. А вам, Ніколай Ніколаєвич, подальше можу підписати. Сьогодні ми знайомили вас з учасниками Всеукраїнського пленеру художників «Весна-2017», що проходить у Кропивницькому. А вже в наступному випуску ми покажемо вам їх у процесі роботи. Це була програма «Влада таланту». До нових талановитих зустрічей!